У сполучених штатах в конгресі зараз почалася якась така цікава активність, тому що парламентарі а, попросили дозвілу, причому що це зробили обидві партії. Попросили дозвіл дозвілу дозволу Джо Байдена на можливість Польщею збити, Тя ракет російських ракет над Україною, про це повідомляє видання Захіл. Це мова йде про ті повітряні цілі, які летять в бік Польщі, і зазначається, що як я вже сказала, з цим листом звернулися до. Очільника Білого Дому Джо Вілсон з республіканської партії Стів Коен з демократичної партії і обидві просять надати все ж таки Польщі дозвіл ось цей ось і повноваження перехоплювати та нейтралізувати над Україною е е ракети, особливо ті, що загрожують вторгненням у повітряний простір Польщі і зазначається, що аргументом для 에, такого запиту є те, що Польща намагається використовувати свої щити протиповітряної оборони і розширити їх, щоб захистити своє небо від російських ракет, але також може допомогти в захисті і Україні. 에, давайте послухаємо про що йдеться в листі більш конкретно. Незважаючи на те, що Росія продовжує ескалацію через гібридну війну. Порушення повітряного простору, атаки на критично важливу інфраструктуру та спроби дестабілізувати демократичні інститути ми вагалися протистояти цим загрозам рішуче, дозволяючи Росії вести війну проти альянсу з мінімальними наслідками. І от як вже говорив раніше міністр закордонних справ Польщі Родослав Сікорський. Я його зацитую. Деякі представники прикордонних держав вважають, що кілька років тому США відповіли на серйозну російську кібератаку короткочасним відключенням електрики в Москві. Вони мог, хотіли б отримати таку ж е, сильну відповідь на набагато частіші атаки на них. Це те про що сказав Родослав Сікорський. І дійсно важливо е, тут розуміти, що зараз Польща не може е, збивати. Повітряні цілі над Україною, хоча такий договір вже був між Україною та Польщею, підписаний в рамках ось цієї ось двосторонньої безпекової угоди, яку підписав Дональд Туск та Володимир Зеленський. Але, зрештою, країни НАТО вони відмовили Польщі у ось такому рішенні. І зараз всі країни-члени Альянсу вони можуть збивати повітряні цілі лише за попередньої згоди е, власне самого НАТО, тобто який там конкретно механізм невідомо, але ми розуміємо, що якщо до прикладу в повітряний простір Польщі вже заходить якась повітряна ціль, то має пройти певний етап домовленості і дозволів для того, аби Польща змогла збити ракету, ну розуміємо, що ці там кілька секунд які. Можуть вирішити дуже багато і долі багатьох людей це звісно, що стає проблемою для Польщі. Зокрема, ну а тим часом поговоримо про ситуацію у Сполучених Штатах, і там дуже активно зараз проходять предвиборчі баталії. Дональд Трамп стає все більш різким в своїх заявах на адресу європейської спільноти Reuters Повідомляють про те, що під час виступу в Пенсильванії кандидат в президент США відзначив, що в разі його. Перемоги ЄС доведеться заплатити величезну ціну за недостатню купівлю американського експорту. Скажу вам ось що. Європейський союз звучить так мило, так приємно, чи не так? Усі маленькі європейські країни, які об'єднуються, вони не купують наші машини, вони не купують нашу продукцію сільського господарства, вони продають мільйони і мільйони автомобілів у США. Ні, ні, ні. Їм доведеться заплатити високу ціну в той же час. Опонентка Дональда Трампа Камала Гарріс відзначила. Теж до речі досить різко висловилася на адресу Трампа. Заявила, що нинішній кандидат в президенти становить загрозу національній безпеці Сполучених Штатів. Про це повідомляє видання Reuters, і ось подібні заяви пані Гарріс зробила на мітингу у Вашингтоні. Додала Камала Гарріс, що Трамп він прагне необмеженої влади. Ми знаємо, хто такий Дональд Трамп. Це людина неврівноважена, одержима помстою, охоплена образами, яка прагне необмеженої влади. Світові лідери вважають, що Дональдом Трампом легко маніпулювати за допомогою лестощів або послуг. І ви можете бути впевнені, що автократи, такі як Путін і Кім Чен Ін, вболівають за нього на цих виборах. І нагадаю, що нині Ройтерс зазначає, що згідно опитування Камала Гаріс має незначну перевагу над Дональдом Трампом. Мова йде про те, що Гаріс випереджає Трампа з результатом 43% підтримки від усіх зареєстрованих виборців. Ну і тут варто сказати, що від моменту, коли Камала Гаріс стала Кандидаткою у президента Сполучених Штатів її підтримка зростала і, е, зрештою, весь цей час була така ось історія, що Камала Гарріс там на, на відсоток на кілька відсотків таки випереджала Дональда Трампа. Е, чекаємо виборів в Сполучених Штатах. Вони багато що змінять у світі. Звісно, що повпливають і на ситуацію в Україні небагато лишилося менше тижня.